Щоранку на каналі 1+1 Аромок Самит Кави Якобс запрошує гостей. Я б додав шаман, шайтан. А пока льду, він додав все вместе. Як Лід красномовно сказала, так? Да? Ну, насправді, як Амадора тільки не називала, правильно? І Амадеус, і... І Помидор, і Альмадавар, Альмадавар, Матадор, Сальтабадор. Так що ми вже привикли, в принципі. Ну, це дуже хороша інтерпретація. Тому що вона любить вас. А зараз саме часом максимітове запитання від нашого спонсора торговельної марки Якобс Монарх Амадор. Ну, я б запитав, як в тому фільмі «Почому Володька збрив уси?» Куди дів Амадорка свої кілограми? А, блін! А що, самітна? Україна самітна? Слава Богу! То сказала ваша прес-служба, просто давно не бачилась. А що ти, Руслан? А, ви не танцювали в прямому ефірі. Я вже розплачу. Ну, і мінус 2 кілограми. Ні, ну, на самом деле, я вже, как бы, стараюсь, вже, как 2,5 місяця я вже на дієті сижу, на строга дієта. Ну, даже это я не могу назвать дієта, это, как бы, правильно, стиль... Правильное питание, правильный образ жизни. При правильному образ жизни. Сказала дружина Амадора, Светлана Лопес. Не, просто она сама сыпается утром, все варит, там все делает. Так какая диета, Света, хотя бы ты расскажи. Ну, диета в основном заключается в раздельном питании. Самая простая, самая элементарная, и то, что на ночь не кушать. Ну, то, да, что я... у нас, в принципе, раньше так получалось, потому что поздно приходили с работы, естественно, все голодные. Его мамочка голодная. Все, теперь уже вместе на пару и на диете. Ну и самое главное, ребята, это всем советую, выпить, надо пить очень много воды. Я в день стараюсь пить 3 литра, 3 килограмма, хотел сказать, 3 литра воды, очень много овощей, никаких мучной исключайте, никаких сладостей, ничего, мясо вареное. Я себя хорошо чувствую, мне, слава Богу, что как бы все со здоровьем, все хорошо. Видишь, даже заметно. Да. И, ну, как бы я сейчас, не как, зря, да, не я, зря. Я уже как бы могу похвастаться наконец-то. Я 15 килограмм уже сбросил, ребята. А жить еще? Я просто хочу хотя бы еще 10. И через месяц приходит до нас в гости Амадор. Вот такой, а, такой, палочка, две палочки. Дві палочки, повітря дуби по боках, щоб тебе щось було на схоже на танок, який я не знаю. Дзвінок, давайте дзвінок до ранку. Ура! Да, доброе утро. Доброго ранку. Я хочу выразить Амадора Лопеса свое признание человеку. Он такой солнечный, позитивный человек. И еще вопрос такой. Что вас подтолкнуло перейти от танцев к песням? И не прекратите ли вы для этого заниматься танцами? Меня Наталья зовут, кстати. Танцами, ну, во-первых, давайте по очереди. Как это получилось? В принципе, я еще раз говорю, что мы этим занимаемся уже давно. Мы творческие люди. Я думаю, что что касается творчества, тем больше объединяешь, тем лучше. Мы уже, как бы, 4 года уже, как бы, пять. Лет мы уже поем. Статист Олег, он вообще. Я мы 5 лет уже поем, стараемся все время донести радость, но у нас все время... Пока так у нас пол... еще узкий круг. Да, узкий, да, круг, а те, кто именно больше любит латиноамериканскую музыку, мы в основном там и находились все время. А что касается танцами, мы никогда не бросим танцы, потому что я думаю, что латиноамериканские ритмы и музыка без танца, но никуда. И вы можете посмотреть, это, ну, как бы, это мировые звезды Шакира, Бейонс, кто у нас там? А, сестра моя, Дженнифер Лопес, конечно. Там, все остальные, то есть они хорошо поют, хорошо танцуют, хорошо играют. И мы это незабаром побачим. Я думаю, что в видеоработе. Рус, да. Следующий у нас, как бы, крок, следующий шаг, это будет сниматься в кино обязательно. Потому что... Обовязково. Я, причому в якомусь латиноамериканському серіалі. Да, серіалі, да? Причому в Україні. Тригами, українсько-латиноамериканський серіал. Спасибо вам большое, що задали. Називається буде серіал «Амадори теж ржут». Да. Є реакція Амадора з його яркою енергетикою «Не мог не запіти», не удивляюсь, що якщо він ще і латиноамериканські пісні на український лад сам буде піти, Юлія. Оце в нас в планах, до речі. Це у нас в планах і взагалі, саме любима пісня моя, як Алек, і Света? Чорнобрець. Чорнобриці. Я говорю, ребята, ми зробили чорнобриці по-любому, ну, як би, в українському стилі, в латиноамериканському. Насправді, недавно ми на гастролях були в моєму рідному місті, я зі Львівщини. І, а відчувається така щира українська. І всі просто чекали, ну, чим нас здивує Амадор? Ну, всі, звичайно ж, там, прихильники наших там, спів, наших танців. Але от надіялися, що ми чимось здивуємо, і ми здивували, насправді. Тому що ніхто не знав практично, що улюблена пісня Амадора – це «Чорнобривці». А ми спіли на концерті. Ми заспівали, причому Амадор знає прекрасно слова українською мовою. Ану, ану, ану. А, ні! Два разом,
3-4. Давайте. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Я й навчила весняки співати про квітущу надію свою. Да, отак. Отак, от приблизно воно так і було. А тепер до ексклюзиву ще одного. Нещодавно закінчилися, здається, зйомки. Да. Перший кліп на пісню гурту Ромберос і Амадора Лопеса. Напівзруйнований цех знайшли. 150 людей знімали цей кліп. Що за ідея, який сюжет? Ну, в принципі, я говорю, ідея сюжету є такова, ну, це теж з Латинської Америки, тому що у нас в Латинській Америці ми, ну, як би, сильно не любимо так пафосно, там, всякі клуби, все, якщо ви можете, як би, зайти на YouTube, на другий какой-то, все, в основному, клипи знімаються на вулиці, знімаються на каких-то брошені какие-то подчеркивают жизнь, потому что как бы мы такие прости, знаете, там нам главное, что музыка, немножко выпивка, инструменты какие-то веселые. Колонки, хоч на музика, що ще потрібно. Красиві дівушки в шортиках. Зараз пропоную, щоб ви проектували, якщо дасте відео, ексклюзивне відео Making of, як знімався кліп. Насправді ми ще... знайоме місце. Що це за будівля? Ну, це... Напівзруйнований цех. Я не скажу, де це знаходиться, але слава Богу, що нам розрішили, дозволили. Ми дуже просили, щоб не розібрали. Там же цех розібрали. Насправді, через місяць, через два нічого не залишиться. О, Олег, це підготувалися. Так, вогонь, я не знаю, там машини... Це на самом деле ужасно. Що це означає? Ну, в чому сенс? А чому огонь? Тому що, ну, як би, огонь – це така яркий елемент, стихія в житті, що я думаю, що в танці зачитати обов'язково вот, такі розмашені містра, дим. Вагом, ну, я хочу сказати, що по поводу окна, у нас окна практично 20 часов, які ми знімали кліп, 20 часов воно і как бы йшло. І потом у нас носа. Да, это у нас носа, короче, такой чорний, такі виходили штуки, що вообще я практично під конец не потеряли сознание. Я на мотоциклі, смотрите, я так. Нічого, що я перший раз в житті на мотоциклі їхав. Тобто я, в принципі, не маю водійських прав поки що. Але от прийшлось навчитися. А це саме ужасне. Це мій любимий кадр. А це Амадор просто заставив світу. Ну як заставив, попросив. Світу, давай. Насправді пойде. О, богиня, мамочка, смотри, яка. Мамачолі почувствую. Да. Бум, бум. Ну, насправді буде дуже багато танців, дуже багато всяких сюрпризів. Смотри, і вот так. Постараюсь. Насправді перший раз бачимо. Таїра, я теж зустрів місце з вами, це в перший раз, тому що... Насправді, ви тільки що побачили двійника Амадора Лопеса в кліпі, а справжній завжди у сніданку. Так, там прямі волоси, тут ще, ну, як би настоящий. Тут як лавинятко, так? Як лавинятко. Коли прем'єра кліпу? Ну, планується на початку літа. Пісня називається «Passion»? «Passion», «Passion», на іспанська «Passion», на англійському «Passion», на русському «Страст», на українському як буде? «Пристрасть». Насправді ми дуже ризикували, тому що коли ми записали пісню, вийшло, що вона практично на іспанською мовою. І нам сказали, ну, люди ж не зрозуміють, ну, як запам'ятовуються слова. Там три слова, в принципі, так і запам'ятовуються. Насправді ми про це не думали, ми хотіли просто зробити якісний такий от продукт, якісну пісню. Ну, ми знайшли компроміс. Ми, в основному, зробили куплет на русську, на російській мові, припів на іспанській. Тому що, як я вже сказала Рита, там дуже багато інструментів настоящих, іменно латиноамериканських. Вообще-то, как бы, реггетон — это совокупность, и это как тоже стиль, сальса. Новый стиль, який придумали. Да, мы не придумали, мы его развиваем тут в Украине. Да, это стиль, там как бы смешано, как бы, народные латиноамериканские инструменты, плюс современные инструменты, электронные, как это, бочка, бас, тяжелый бас-барабан. Это там у нас есть конга, у нас... Що ти вливаєшся? Насправді половина людей не зрозуміли, про що ти говориш. Так, просто дуже багато слов, ребята, що... Маракаси. І труба, і все одновременно. Насправді написали ми пісню в Венесуелі, і от кліп і далі прийшла іменно там, тому що нас запрошували на різні вечірки, на різні такі от паті, фієсти. І ми це все бачили вживу, і ми зрозуміли, що це потрібно зробити тут, зняти з нашою командою, з нашими друзями. І записали пісню, добре, що у нас є така студія звукозапису, як на Хаті Рекордс, ми записали Сашою Скотком цю пісню, зробили. Більше секретів не має бути. Більше секретів ні. Чекайте новий кліп гурт Ромберос Амадор Лопес на ваших телеекранах. Я знаю, що саме зробило нашу розмову особливою. Це не перевершення. Рома Максимит, Якобс Монарх і наші гості.
Дякую. Далі Амато. Щоранку на каналі 1+1 Аромок Самуїд Кави Якобс запрошує гостей.